Значить, сьогоднішнє наше з вами зібрання буде проходити по питанню децентралізації. Ви знаєте, з 2015 року дуже широко на теренах нашої держави обговорюється питання децентралізації влади, створення об'єднаних територіальних громад і все, що виходить із цього законодавства. У 2015 році, в лютому місяці, був підписаний президентом України закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Ініціаторами в Голованівському районі, самими першими по створенню об'єднаної територіальної громади, була Побузька селищна рада. І так, як передбачалося в попередніх обговореннях на території Голованівського району, створення трьох об'єднаних територіальних громад – Перегонівської, Голованівської і Побузької. Але, зважаючи на ті фактори, що більшу частину фінансів, левову долю фінансів районного бюджету надають саме наші населені пункти, і було прийнято рішення створення один район, одна громада з центром СНТ Голованівське. Звичайно, що ми не підтримали цю ініціативу і було видано розпорядження з Побузького селищного голови за моїм підписом про ініціювання створення Побузької об'єднаної територіальної громади з центром СНТ Побузьке. Запрошували до складу громади, ми запрошували 7 населених пунктів. Капітанку, Липовеньки, Пушково, Молдовку, Люшнівату, Свірневу. Було прийнято порядок про громадські обговорення, було прийнято рішення про вивчення всіх пропозицій, тобто повністю вся законодавча база була витримана, і ми пішли на шлях створення Побузької об'єднаної територіальної громади. Законом передбачено, що громада створюється шляхом об'єднання населених пунктів, які мають спільну суміжну територію. Так сталося географічно, що селище міського типу Побузьке знаходиться на межі областей, і з трьох сторін земля Капітанської сільської ради. Саме цей чинник і не дає нам більше можливості рухатись далі, так як один населений пункт з трьох сторін. На протязі цих років ми неодноразово зверталися до депутатського корпусу сільської ради, до представників громади. Ми була створена робоча група по децентралізації, до складу якої входять і депутати селищної ради, і представники виконавчого комітету, і представники громадськості. Ми були на громадських обговореннях в Липовенькому, ми були на громадських обговореннях в Капітанці не один раз. Шлях створення громади йде, ініціативні групи працюють, і одним із цих, скажімо так, кроків по створенню це є сьогоднішня наша з вами зустріч, так як прийшла інформація від ініціативної групи, від населення, що перші обговорення проводились в 2015 році, а можливо побужани вже передумали створювати громаду, а можливо помінялись фактори, а можливо то, можливо все. Я впевнений, що ми не будемо сходити з цього шляху створення громади, тому що, як показує практика, об'єднані територіальні громади – це і фінансова децентралізація, і повноваження, і сталий шлях до розвитку громад. Всі ви бачите, і зараз досить часто і актуально це питання в засобах масової інформації, і по телебаченню, і в газетах висвітлюється. І є чудові приклади об'єднаних громад, які пройшли вже цей шлях і створили громади, є чудова тенденція до їхнього розвитку. Ми тісно співпрацюємо на сьогоднішній день із Кіровоградським центром розвитку місцевого самоврядування. Ми тісно співпрацюємо з Асоціацією міст, сіл і селищ України по всіх цих питаннях. І я думаю, що шлях, який вже пройдений, було б недоречно призупиняти і працювати далі. На сьогоднішньому з вами засідання нашим ми запросили представників
депутатського корпусу Голованівської районної ради. Це районні депутати, які вибрані саме на нашій місцевості, на Капітанській території, на Побузькій. У нас присутні є представники депутатського корпусу Капітанської сільської ради, у нас є представники громади з села Капітанки. Ми запрошували і очільників населених пунктів, ми запрошували людей для того, щоб провести наше обговорення шляхом діалогу. Тому що одним із етапів створення об'єднаної громади – це є визначення перспективного плану розвитку майбутньої громади. Це є визначення пріоритетних напрямків, це є визначення основних шляхів і датування їх по рокам розвитку. Звичайно, хотілося б більше людей, щоб брали в цьому участь. В інтернеті, ви бачите, також йде це обговорення. Жваво ці питання проводяться і жваво, так скажімо, вони обговорюються. Але в мене є одне велике прохання до всіх. Саме перше, не забувайте, що ми люди. Всі ці переписки, друкування, листування, спілкування. Ми з вами люди, які живемо у 21 столітті. Нам потрібно виходити з цього, з чисто людського спілкування і коректно відноситися до всіх. Це єдине моє одне з велике прохання. Не забувайте, що ми люди. Давайте коректно будемо ставитися і до представників органів місцевого самоврядування, до представників громади, тому що в законі написано «добровільне об'єднання». Але хочу вам сказати, що вчора я був присутній в Кропивницькому на урочистому зібранні, присвяченому Дню органів свято місцевого самоврядування. І голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Миколаївич Анатолійович Кузьменко наголошував на тому, що децентралізація буде проходити і в 2020 році всі органи місцевого самоврядування підуть на вибори по новому адміністративно-територіальному устрою. Тобто, якщо населення не визначиться із створенням об'єднаної територіальної громади, то обласна державна адміністрація буде визначати сама кордони і центри громад. Тобто, слово «добровільне» із закону буде вилучено. І об'єднання буде проходити за адміністративно-територіальним розподілом, таким, яким буде визначено в обласній державній адміністрації. Можливо, хтось скаже, до 2020 року ще далеко, ще час є, ми ще встигнемо. Ні, це питання треба вирішувати вже сьогодні. Тому що створення об'єднаної громади, методика формування громади передбачає великий термін часу на проведення саме цього процесу. Це і обговорення, це і визначення комісії, створення робочої групи, громадські слухання, сесії. Це питання займає близько 8-9 місяців, якщо займатися цим швидко. Тому це питання треба визначати вже сьогодні. Що теж нам децентралізація? Вам всі ви бачили і рахували. Говорячи мовою цифр, на сьогоднішній день це передбачає саме фінансова децентралізація, повернення податків на міста в об'єднані громади, залучення прямих міжбюджетних відносин між населеним пунктом і державним бюджетом. І в нашому випадку це рост бюджету майже в 9 разів. Якщо на сьогоднішній день бюджет селища Побузького складає 2,7-2,8 мільйони, то в результаті децентралізації це 19 мільйонів 997 тисяч, майже 20 мільйонів. Аналогічне питання і по бюджету нашого найближчого населеного пункту. Із 2 мільйонів 100 це ріст до 7,5 мільйонів. Перше. Друге. Незалежне фінансування. Прямі дотації, освітні і медичні субвенції безпосередньо йдуть вже в об'єднані територіальні громади. Інфраструктурна субвенція, яка йде на розвиток
інфраструктури. Також це кошти, які держава виділяє безпосередньо в об'єднані територіальні громади, в їхній бюджет. Є, звичайно, є і мінуси, є і дуже багато плюсів. Звичайно, плюсів більше, так як багато можливостей надається об'єднаним територіальним громадам в управлінні своїми ресурсами. Це і розпорядження землями за межами населених пунктів. Також на сьогоднішній день уряд України віддає повноваження в сфері від земельних відносин в межах і за межами населеного пункту безпосередньо представникам об'єднаних територіальних громад в своє розпорядження. Тому що на сьогоднішній день землями за межами населеного пункту опікується і визначає їхню подальшу долю Держгеокадастр України. Це неправильно, звичайно ж, це неправильно, тому що люди, які працюють в себе на території, люди, які є власниками державних паїв, є власниками земельних ділянок, а за них приймає рішення десь якийсь дядько там в Кропивницькому в кабінеті. Ми були на початку створення громади, було за ініціювання нашого депутатського корпусу за підтримки фіронікельного комбінату, ми запрошували і пропонували представникам депутатського корпусу, представникам громади саме поїхати в уже створені об'єднані територіальні громади, подивитися на свої очі, як працюють. Тому що в 2015 році, коли був започаткований процес створення громади, всі з острахом підходили до цього питання, в відповідях від сільських рад була інформація, ось ще законодавча база не вивчена, ще немає того, немає того, ми, мабуть, почекаємо, ми, мабуть, подержимо. На сьогоднішній день в Україні вже є результати, є реальні фактори того, як працюють і як живуть об'єднані територіальні громади. Ми запрошували представників всіх населених пунктів, і ми були одним із першими, була створена у нас Маловиськівська ОТГ. Ми їздили в Маловиську, ми їздили туди до людей, ми дивилися безпосередньо, як працюють вони. Я був неодноразово на форумах і з'їздах Асоціації міст і сіл України. Ми їздили по об'єднаним територіальним громадам, які вже пооб'єднувалися для перейняття досвіду і для вивчення життя в цих громадах. На сьогоднішній день є чудові зразковим показником створення ОТГ по Кіровоградській області навіть. Це є Маловиська, це є Новоукраїнка, це є Помічнянська ОТГ, Соколовська ОТГ. Помічнянська об'єднана територіальна громада, бюджет помічної до децентралізації складав 17 мільйонів. Після децентралізації 98. Це короткі цифри, щоб ви собі уявляли, як працює, як живе об'єднана територіальна громада. Соколовка, в них був бюджет 23 мільйони, після децентралізації 106. По-моєму, 106 там з копійками. Соколовка – це населений пункт, який є пригородом міста Кропивницького, тому в них більшість підприємств зареєстровані саме на цій земельній ділянці, ну, на цьому населеному пункті, тому в них от такий ріст пішов по визначенню, ну, по поверненню податків. На сьогоднішній день є офіційно розраховані цифри саме по створенню, ну, вже в результаті створення Побузької громади об'єднаної. Є також ці цифри, ви бачили, я вам коротенько тільки сказав, що це порядка 20 мільйонів, бюджет тільки самого селища Побузького буде. Це вже з врахуванням всіх дотацій, з врахуванням і медичних, і освітніх витрат. Медична субвенція – це кошти, які виділяються з державного бюджету саме на галузь охорони здоров'я. Лікарні, ФАФи, амбулаторії переходять у підпорядкування органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад. Тобто громада сама визначається, як лікарню утримувати, на якому рівні і в якому масштабі. Це коротенька така інформація для того, щоб ви володіли, бо, ну,
Багато хто каже, о, народ, люди не знають, люди не чули, люди не це. Я думаю, що ця інформація в селищі йде, і ми широко розказуємо і спілкуємося з людьми, що Побузька селищна рада йде в напрямку створення Побузької об'єднаної територіальної громади. Звичайно, районна державна адміністрація, районна рада визначають для себе пріоритетним напрямок один район, одна громада, але ми категорично це не підтверджуємо. Про що ми заявили офіційно, є звернення депутатського корпусу до голови Кіровоградської обласної державної адміністрації, до голови Кіровоградської обласної ради, про те, що депутатський корпус Побузької селищної ради не підтримує ініціативу районної державної адміністрації по створенню один район, одна громада. Є в нас відповіді від очільників області, яких вони чітко визначили. Шановні, ми не проти створення вашої громади, дайте нам результат, дайте нам погодження хоча б одного населеного пункту, які згодні створювати громаду. І, будь ласка, ми внесемо зміни в перспективний план і створюйте собі свою громаду. Але на сьогоднішній день ми зупинилися на етапі отримання погодження від населених пунктів.